У фіналі всеукраїнського конкурсу молодих дизайнерів одягу «Барви Поділля» дизайнери-початківці з усіх куточків України представили на розсуд журі та глядачів, які хочуть бути в курсі останніх модних тенденцій – 25 колекцій. Їх тематика вражала різноманітністю. Молоді дизайнери дивували одягом у стилі гранж, авангард та бухо, представляли колекції на екологічну тематику та вражали авторськими інтерпретаціями тренду сезону – українськими народними мотивами. Темы самые разнообразные. Обычно студенты работают с источником вдохновения. Сами они выбирают его, сами разрабатывают концепцию коллекции, ну и представляют, вот образно представляют свою коллекцию. То есть, когда представляют коллекцию на сцене, обязательно есть девиз коллекции, обязательно есть концепция. Глядачі, які завітали на захід, запевняють: «Барви Поділля» – це зустріч креативних ідей та молодих дизайнерів. Від сьогоднішнього конкурсу я очікую багато цікавих ідей від наших дизайнерів, адже була минулого разу, мені дуже сподобалось, дуже цікаві ідеї, навіть деякі достойні фешн-віків в Лондоні. Думаю, що цього разу буде ще цікавіше. Я очікую від фіналу бачити дуже класні, феєричні, такі фантастичні, можна сказати, моделі. Очікую гарні враження і надію, що виграє найкраще, ну, по справедливості. Ну, хочу вийти з гарними емоціями, також, щоб там нікого не обідав, щоб оцінилося по справедливості, щоб все пройшло ярко, музично, феєрично. На конкурсі панувала характерна для таких заходів атмосфера свята та здорової конкуренції. Я бачу дуже красиві, гарні колекції, тобто є чому навчитись. Ми приїхали себе показати і на других подивитися. Ми всі тут переможці. Утім, почесні нагороди конкурсу отримали найталановитіші та найкреативніші дизайнери. У номінації «Власний погляд» перше місце здобула хмельничанка Надія Рець з колекцією на екологічну тематику «Вода плюс-мінус». У номінації «Молода ідея» перемогу отримала студентка Галицького коледжу Надія Гриник з колекцією «Андеграунд» з верхнього поверху. А гран-прі фестивалю вибороли подолянки Юзюк Валентина та Оля, котрі на розсуд журі та публіки представили захоплюючу колекцію під назвою «Планета людей». Проте, переконані організатори заходу, «Барви Поділля» це чудовий старт для усіх дизайнерів-початківців, які здатні розвивати українську індустрію моди.